Індивідуальне ліцензування лікарів хочуть запровадити в Україні. Такий законопроект готують у Міністерстві охорони здоров'я. Чиновники впевнені, що нововведення посилить відповідальність медиків і підвищить якість їхніх послуг. Тоді, сподіваються, лікарських помилок поменшає. Історія родини, яка постраждала через медичне недбальство. Далі. Соні 3,5 роки. Від самого народження дівчинка майже весь час була у лікарнях. Місцеві лікарі поставили їй діагноз закрепи і лікували її від цього 2 роки. А єдиний аналіз, який міг виявити серйозну патологію, каже мама, зробили неякісно. І вирішили не повторювати, хоча мама просила. Завідуючий лікарню сказав: «Мама, не придумай своїй дитині хвороби. У вас звичайні закрепи». Через деякий час дівчинка потрапила до лікарні вже у критичному стані. Там сказали, потрібно терміново їхати до столиці. З самого ранку швидко треба було. Ми вирвались, мабуть, аж в обід звідти, з Совіниці. Поки тримали, саме більше обурює, що дитину тримали ось так на руках, уже в діти зібрану. І мені казали: «Мама, підписуйте документи». Мені дали таку стопку документів, і я писала, що я не маю претензій ні до реанімації, ні до хірургії, ні до яких лікарів по імену. У столиці виявили патологію кишковика. Однак у Соні вже почалася інтоксикація організму. Нирки відмовили, потрібна була пересадка. Дитина рік пролежала на діалізі, зрештою отримала нирку від мами. Київські лікарі, коли побачили нашу ситуацію, нашу картину, вони просто були в шоці, в них просто не було слів за те, як нас запустили і як ще можна було допустити до такого дитину. Юристи кажуть, довести лікарську помилку досить важко, та й взагалі такого поняття у нашому законодавстві не існує. Такі справи тягнуться роками, і лише кілька разів за недбалість лікарі потрапляли за грати. У нас немає якогось одного комплексного акту, який би перелічував і з одного боку можливості для покарання лікарів, а з іншого боку наводив би реальні шляхи для вирішення питання щодо відшкодування шкоди. Майже будь-яка лікарська помилка дуже складна у доведенні. Потрібні численні експертизи, інколи повторні експертизи, додаткові експертизи. Це час, гроші, значні зусилля адвокатів. Якщо ж помилку довели після суду, лікар повертається до роботи. У Європі ж його позбавляють ліцензії, а заразом і права займатися медпрактикою. Тож МОЗ вирішив запровадити таку систему і у нас. Це є для пацієнтів захист, бо це забезпечує рівень освіти і рівень практики лікаря, знання лікаря. У концепції прописано, що буде перехідний період 5 років. Ті лікарі, які зараз працюють, вони будуть мати 5 років, щоб взяти іспит і подати документи, щоб отримати ліцензування. А ті, які не схочуть це зробити, як вони вже є пенсійного віку, вони підуть на пенсію. Наразі ще тривають громадські обговорення. До кінця року міністерство планує вже подати законопроект. Тим часом батьки Соні збираються йти до суду і вже там доводити недбалість лікарів. Магда Краєвяз, Олексій Шматов, новини, телеканал Інтер.